3 мільярди євро склав товарообіг між Україною і Німеччиною за перші 6 місяців 2017 року. Найбільше в нашу країну ввезли автомобілів і деталей до них. Україна ж лідер з експорту в Німеччину промислового обладнання. Згідно з опитуванням, проведеним Німецько-українською торговою промисловою палатою, 68% компаній з Німеччини продовжують інвестувати в український бізнес. Майже п'ята частина з них готові збільшити обсяги інвестицій, повідомив делегат німецької економіки в Україні Олександр Маркус. Це сприятиме створенню нових робочих місць в Україні.